Новий спалах коронавірусу зафіксували в Китаї. 1600 нових випадків зараження. 7 летальні. В Україні, зазначають у МОЗ, більшість померлих від коронавірусу – люди за 50. З цукровим діабетом, проблемами судин, нирок і легень. Ці фактори, кажуть, і стали вирішальними. Майже всі померлі, 88%, мали важкі серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, новоутворення, захворювання нирок та легень. Тому вік і наявність супутніх захворювань виявилися основними предикторами смертності серед пацієнтів з COVID-19. Пік вірусу, зазначають експерти, очікують на великодні свята. Період між 15 і 25 квітня. 1 квітня у Дніпрі відбувся рейд. Правоохоронці спільно зі санітарними лікарями перевіряли, як виконують вимоги режиму люди, що прибули з-за кордону і підписали інформаційну угоду на 14-денну самоізоляцію. Доброго дня, санітарна станція, поліція. Як ви зараз себе почуваєте? Все нормально. А ваша жінка? Жінка. Как ты себя почуваешь? Что? Никаких признаков заболевания нет, температура в норме, кашля нема. Да, проверяли температуру, вот только приехали, попробуем, все нормально. Парки, сквери, дитячі майданчики та інші місця відпочинку в Дніпрі вже почали огороджувати. Порушників режиму штрафуватимуть правоохоронці. Втім, зауважив заступник міського голови Дніпра, існують певні виключення. Є парки, через які проходять, будемо говорити, перший поток, коли люди йдуть на роботу. Эти отдельные, так называемые, транзитные дороги, они будут отображены, и через них можно будет пройти. А сотрудники полиции, муниципальной варты, они же сами будут, если так можно выразиться, диагностировать, с какой целью здесь находится человек, либо он действительно идет на работу, либо он просто решив вальяжно погулять і розпространити, або там отримати якусь порцію інфекції. Люди, які не можуть самостійно вийти в магазин і не мають родичів, можуть розраховувати на допомогу. Департамент соцзахисту організував щотижневу адресну доставку продуктів харчування для 12 тисяч осіб. Карантинні обмеження не торкнулися роботи місцевих комунальників. За словами заступника міського голови, служби працюють у штатному режимі. Ба більше, заборона ремонтів на комунальників теж не розповсюджується. Лагодять приїжджу частину в звичайному робочому режимі. Ми проводимо ремонтні роботи площею десь на 30 тисячах квадратних метрах. В настоящий момент проходять ремонт дорог по вулиці Космонавта Волкова, проулку Джинчарадзе. Виконується велике кількість підготовчих робіт по всьому місту. Тобто всі підрядчики забезпечені і спецпропусками, і всіми необхідними речами для того, щоб вони мали можливість проводити всі ремонтні роботи в це складне час. Продовжують і санітарні обробки під'їздів. Якщо раніше планувало обробляти раз на 4 дні, нині раз на 5 днів. Втім, обіцяє замголови, в разі погіршення епідеміологічної ситуації будуть оприскувати раз на день-два. Для оптимізації процесу, каже, тепер роздають розпилювачі представникам ОСББ. На цій тижні ми вже видали 45 розпилителів для председателів ОСМД і ЖСК. Як правило, ми видаємо один розпилитель на кілька ОСМД, а вони між собою діляться, оскільки ми не вважаємо цілесообразним приобрести на кожне ОСМД окремий розпилитель, тим більше деякі ОСМД мають там по одному-два під'їзди. І наостанок – повчальна казочка від американського актора Семюеля Ель Джексона. Пародія на комедійну книгу американського автора Адама Мансбаха. «Go the f**k to sleep», яку він презентував в ефірі шоу Джиммі Кіммела 31 березня. Зауважимо, на сьогодні Сполучені Штати лідирують на планеті за кількістю хворих. Станом на 2 березня їх тут більше 200 тисяч. До вашої уваги, Семюель Ель Джексон. «Stay the f**k at home». «Stay the f**k at home». The Rona is spreading. This is no joke. It's no time to work or roam. The way you can fight it is simple, my friends. Just stay the f*** at home. Now, technically, I'm not a doctor. But mother f***, listen when I read a poem. So here I am, Sam f***ing Jackson, imploring you. Keep your ass at home. If you want things to get back to normal, don't panic. Just use your dome. Wash your hands, stop touching your face, and stay the f*** at home. Motherfucker, it's no time to gamble. Look around, you're not at a casino. Just stay the f*** home as if your name was Trenton Quarantino. Sure, you can still see your friends. Use the motherfucking
app on your phone. But unless you just ran out of groceries, please stay the f*** at home. Thank you for doing your part to flatten the curve, because that is steep. And now that you're home, please feel free to go the f*** to sleep. The end. I love it.